збираємо докази, ми намагаємося допитати тих людей, які притерпіли від воєнних злочинів, від збройної агресії Російської Федерації. Люди, які притерпіли, бо були змушені залишити свої домівки в результаті таких дій, притерпіли внаслідок знищення домівок, внаслідок того, що в відношенні них були здійснені якісь злочини, вбивство, насильство або ще й будь-які інші злочини. Ми збираємо докази, збираємо всі показання, щоб у подальшому використовувати ці показання у міжнародному суді. Звичайно, ці всі показання ми намагаємося отримувати на добровільній основі. Ми нікого примушувати до цього не збираємось, і до цього ми ніколи цього не дотримувались. Ми намагаємося зібрати все, що можливо, якщо у осіб є якісь фотографії або відеозаписи таких злочинів, або вони були свідками цих таких подій, або були знищені, як я вже казав, знищені домівки. Вони можуть бути залежно від того, як або в них щось знищено, або вони притерпіли внаслідок якогось насильства. Ми можемо їх допитати як потерпілих. Якщо вони бачили щось, були свідками чогось, то відповідно можемо допитати як свідків. Проте я вже зазначав і ще раз зазначаю, що ми нікого не примушуємо. Це в добровільній формі. Якщо психологічно люди готові, ми, звичайно, їх будемо допитувати в режимі також відеозапису, оскільки всі ці показання будуть мати істотне значення у міжнародних судах. Тому усіх громадян, хто приїхав до нас з інших областей, які є зараз під окупацією, аби були під обстрілами, якщо люди мають змогу, психологічну змогу, фізичну змогу прибути до органів прокуратури та надати такі свідчення, будь ласка, звертайтесь до органів прокуратури. На сайті Одеської обласної прокуратури є відповідні посилання, є мобільні телефони. У Южнінській відділенні Доброславської окружної прокуратури також є наші представники, які можуть прийняти або особу. Ми можемо записати вас для того, щоб допитати будь-який зручний для таких осіб час, якщо такі є, звичайно, будуть бажання. Якось так. Скажіть, ви вже почали цю роботу, так? Звичайно, мною вже допитано 6 осіб. На жаль, є свідки, які надавали свідчення про дуже жахливі речі. Звичайно, з таємницею слідства я не можу оголошувати це, проте такі свідчення є. Небагато, бажано би було, щоб таких людей було більше, проте, на жаль, на зараз таких людей дуже мало. Воно є, проте дуже мало. Тому, на мій погляд, люди просто бояться, оскільки притерпіли, бачили це звірство, що коять російські військові. Тому вони просто психологічно не готові, мабуть. Тому ще раз кажу, що якщо готові, будь ласка, звертайтеся. Потім, після того, як ви зберете ці свідчення, куди ці документи потраплять по процедурі і що вимагатиме прокуратура там з боку агресора? Всі ці докази, які ми зараз збираємо, вони всі проводяться в рамках загального державного кримінального провадження, яке проводиться суспільними силами органів прокуратури та Служби безпеки України. Мене безпосередньо включено до групи процесуальних керівників такої групи, і безпосередньо мене в Доброславській окружній прокуратурі доручено, включено в цю групу. І мені доручено це проводити ці збирання цих доказів. У подальшому ці всі докази будуть передаються до Одеської обласної прокуратури, а потім вже до Офісу Генерального прокурора для подальшої передачі до міжнародних судів, ГАГі і тому подібне. У подальшому, як вже казав, всі ці допити будуть під відеозаписом і разом із протоколами, разом із записами таких допитів будуть надаватися міжнародним судам для огляду, для як докази військових злочинів Російської Федерації. Чи ці злочини будуть об'єднані в одну справу, чи будуть індивідуально розглядатися ці справи? Поки що вони всі будуть в одній справі.
Якщо будуть якісь свідчення і докази, очевидні докази, ну це на мій погляд, як насправді буде мені, я не маю такої інформації. Всі злочини на зараз збираюся поки що в єдиному, як я вже зазначив, загальнодержавному кримінальному провадженні. По всій державі, по всім окружним прокуратурам, і в містах, і в селищних, в окружних прокуратурах збираються докази такими ж працівниками прокуратури, як я, окружними прокурорами. Що вимагатиме прокуратура? І чи доведеться людям потім ще брати участь у якихось подальших там юридичних процедурах? Ну, ми не будемо нічого вимагати, ми запрошуємо людей, ми нічого не вимагаємо. Надалі, закон передбачає, що якщо буде можливо, якщо необхідно буде передопитати таких осіб, така процедура може бути повторена. Проте, коли це буде і буде, чи взагалі, це мені наразі я не можу сказати. Можливо, такий варіант можливо, що у разі необхідності особа може бути передопитана. Таке можливо. Що можна висунути агресору у цьому разі? У цьому разі агресору може бути висунуто обвинувачення у вчиненні військових злочинів, у порушенні правил ведення війни. Саме агресору, саме лідеру Російської Федерації може бути висунута дуже велика кількість військових злочинів, та яких саме, мені наразі важко сказати, які саме буде остаточне рішення. Разом з тим, наразі є кілька кримінальних проваджень, зокрема з приліту ракетних та здійснення ракетних обстрілів. Там багато вже, досить багато по Одеській області таких кримінальних проваджень. Там приймається рішення щодо пошуку керівників військових підрозділів Російської Федерації відповідних за відповідні обстріли.